Цей автобус буде возити дітей з Михайлівки, буде возити дітей із села Катюрщина, і там ще по ходу буде підбирати із сіл Гарбузівка, Нова Катюрщина. А для нас саме головне – бачити щасливі очі дітей, їхні посмішки, бачити задоволені обличчя батьків, які будуть знати, що їхні діти їдуть комфортно, що їхні діти їдуть, головне, безпечно. І це буде наш автобус, ми зможемо ним при можливості навіть їздити на екскурсії туди, куди нам потрібно буде за нашими потребами. У нас є один автобус, але для того, щоб перевезти всіх дітей, ми возимо їх, можна сказати, у дві, навіть буває в три зміни. Тому вони приїжджають дуже рано і пізно від'їжджають. Ну, це дуже незручно дітям, тому що це пов'язано із уроками, з харчуванням дітей. І дитина повинна рано встати і приїхати зарані в школу, щоб ми змогли підвезти. В зв'язку з нинішніми умовами ми будемо навчатися. Одна частина учнів з 8 годин, одна з 9. І так само дітям буде тепер набагато приємніше їздити в такому гарному автобусі. І саме основне, це не будуть дуже рано вставати.